Іван Кишенко, позивний «Шпак», прикордонник-кулеметник. Улітку 2023 року у складі бригади «Сталевий кордон» стримував наступ переважаючих сил ворога на Харківщині. Незважаючи на поранення, більше 6 годин відбивав російський штурм, прикриваючи відхід своєї групи. Витративши весь боєкомплект зі зброєю, дійшов до своїх. Після відновлення повернувся у стрій. Воїну-прикордоннику присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордену «Золота зірка».